Незаконна вирубка сталася на території Карпатського біосферного заповідника у 2017-18 роках. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем. Обвинувачують працівника Мара-Морозького природоохоронного науково-дослідного відділення. Встановлено, що після вирубки дерев вони цю необліковану деревину продали третім особам. Також встановлюється причетність інших осіб до вчинення даного злочину. Триває подальше досудове розслідування. Закиди стосовно незаконної порубки у Карпатському біосферному заповіднику відкидають. Мовляв, порушення вимог природоохоронного законодавства при вибірково-санітарних рубках цього року не виявили. Незаконну рубку 98 дерев під час проведення законної вибіркової санітарної рубки за наслідками буревію у Мароморозькому природоохоронному науково-дослідному відділенні було виявлено працівниками Служби державної охорони КБЗ спільно із працівниками Служби безпеки України у червні 2018-го. У цьому відділенні у травні 18-го працівниками СДО уже було зафіксовано незаконну рубку дерев. За фактами порушень, які мають ознаки кримінального проступку та інші допущені порушення, за результатами службового розслідування начальника Мароморозького ПНД відділення 11 червня 2018 року звільнено з роботи.